Прихід до Христа можливий тільки через добровільний вибір і, як би це банально не звучало, повірення серця. У приватній розмові один чоловік, зять однієї побожної пані, сказав мені: «Ви знаєте, отче, у церкву отче не ходжу, знаєте, але маю всю інформацію у 8 годині зранку, коли збираюся на роботу. Мама моєї дружини повертається з храму, служби Божої, і я вже знаю, в якому филоні ви служили, яка була проповідь, хто стояв не де у храмі, і знаю взагалі все, що було не так». І сказав мені той чоловік доволі щиро: «Якось я не дуже хочу ходити до вашої церкви, бо може у вас усі такі. Сьогодні будемо говорити про ідеологію, але не політично, а релігійно. Релігійні конфлікти в родині, ну хто їх не знає? Чи можна прийти до церкви, не прийшовши до Христа?» Здається, так. Ніколи не розповідай людям про Христа, допоки вони тебе не попросять. Але живи так, щоб просили. Роздратована бабуся каже внукові: «Ти підеш сьогодні до церкви?» А перед внуком майже гамлетівське питання: бути чи не бути? Тобто перші адресати нашого релігійного життя є я сам. Одного разу зустрівся я з молодим чоловіком і запитав йому, чому він не відвідує храм. Він постійно зазнавав терору від своєї бабусі, щоб ходити в церкву. І коли він став студентом, в нього накопився величезний бунт проти церкви. Ми просто силоміць кажемо: «Ти маєш іти до церкви». І людина хочеш, не хочеш, слухає. Ну що поробиш, бабця сказала. Чи буде такий маленький хлопчик в довгостроковій перспективі любити Христа? Перш ніж поставити питання, чому ти не йдеш до церкви, важливо сказати, а чому ти сам ходиш до церкви? Ще одне питання, яке можемо поставити: а коли ти почав ходити до церкви? Якщо мої близькі не вбачають у мене, бодай іскорки церковного ідеалу, великий сумнів, для чого я в ту церкву ходжу? Бог і церква, і віра не можуть асоціюватися з насиллям. Шукати мови про те, як говорити людям про віру – оце шлях. Врешті, треба зрозуміти, що віру не можна завантажити як програмку на наш персональний комп'ютер. Це не працює. Не думаю, що добрий шлях – нагодовувати людей вірою, Ісусиком, Євангелією, проповіддю. Більше делікатності. Для багатьох з нас, яким 50+, можливо, варто інколи цікавитися, а чим живуть наші діти? І спілкуватися їхньою мовою з ними. Якщо тобі 50+, і в тебе вже є внуки, вони це обов'язково відчують. Не треба їм про це забагато говорити. Перші адресати нашої проповіді є ми самі, а ще наша родина. Молоді люди дуже уважно спостерігають за нами. Вони це обов'язково відчують. Для них важливий авторитет. Але не мілітарний, не менторський, а природній духовний авторитет. У духовному житті буває весна, літо, осінь і зима. Якщо в тебе зараз літо і пік релігійного досвіду, то хтось може бути ще у зимовій спляшці. І не варто його будити. Не варто будити, але чекати, коли він проснеться, і подати йому гарну ранкову каву з радісною посмішкою, в якій він може побачити Христа. Віра не ідеологія. Віру не завантажують як програмку на персональний комп'ютер. Віра у найвищій мірі інтимна річ. Віру не завантажують, віра відкривається в серці. А нам бажано б не нашкодити. А ще можна просто молитися і кожного дня готувати гарний сніданок для своєї улюбленої внучки. Коли їй буде 15-18, вона буде бунтувати проти церкви. Нехай. Багато речей ми усвідомлюємо потім. В 30, в 40. Ніколи не розповідай людям про Христа, допоки вони тебе не попросять. Але живи так, щоб просили. Наша внутрішня постава апелює,
до свідомості молодої людини, або мала б апелювати. І горе, коли не апелює. Більше делікатності, більше теплоти, більше уважності не потягнуться. Ніхто не відміняв найціннішого дару свободи людини. І прихід до Христа можливий тільки через добровільний вибір і, як би це банально не звучало, повеління серця.